Ядерна небезпека в Україні та цілому світі існує, отже треба розібратися, як правильно та які саме препарати вживати або, можливо, і не вживати. І саме з цим питанням звертаємося до фахівчині, яка все знає про те, що ж потрібно нашому організмові. Це Тетяна Луговська, асистентка кафедри терапії клінічної фармакології, ендокринології з МАПО МОЗ України, лікарка, ендокринологиня, дієтологиня. Пані Тетяна, дуже раді, що ви прийшли до нашої студії. Ми сьогодні зможемо розвіяти усі сумніви, ми зможемо сьогодні довести, що ж саме потрібно нашому організмові, бо зараз багато людей в паніці і шукають для себе порятунку. Отож, той порятунок повинен бути, але який саме, аби собі не нашкодити? Так, добрий день, Юлія, добрий день, глядачі. Дійсно, дуже багато є інформації десь в інтернеті, так, десь хтось щось почув, але яка інформація відповідає дійсності, саме сьогодні я розповім. Тобто, який препарат треба приймати, цільовий препарат, так, в разі аварії на АЕС, навіщо це потрібно, які дозування, як вони різняться за віковими групами, які є протипокази до проведення саме йодної профілактики в разі аварії на АЕС. Отож, розпочати я хочу з того, що організм здорової дорослої людини містить 15-20 грам йоду, так? І 80% з цих, з усього загалу концентрує в собі щитоподібна залоза. Це невеличкий ендокринний орган, який розташований безпосередньо на передній поверхні шиї, так, під шкірою. На другому місці по концентрації йоду йдуть молочні залози. Отож, що відбувається в разі аварії на АЕС? Як реагує на цю ситуацію наша щитоподібна залоза? Коли відбувається аварія на атомній станції, відбувається викид радіоактивного йоду. Та наша щитоподібна залоза, як губка, хапає цей радіоактивний йод. Чим це небезпечно? Це небезпечно тим, що ризик захворювання на рак щитоподібної залози підвищується втричі. Тому нам необхідно прийняти певні міри, так, які нам рекомендовані МОЗ України, Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і подбати про себе. Отаким чином. Так, а якщо рекомендують, ну от з йодом там взагалі дуже багато різних рекомендацій існує зараз, тому що рекомендують взяти йодит калію, так? Зараз багато людей просто собі купили наперед йодит калію, але тут треба розуміти, які саме дози і який йодит калію треба брати. Порекомендуйте, будь ласка, чи потрібно брати в аптеці, ну, от є такі вже готові порції для однієї людини, там є і на 5 осіб, тобто треба дивитися, які саме треба фасування роздивлятися дуже уважно, ретельно, тому що це може зашкодити. І скільки ж саме, яку ж дозу треба прийняти і як, в яким саме чином, чи це тоді вже коли сталося, чи це може бути одноразово, от які є нюанси? Рекомендовані дозування, вони різняться саме за віковими групами. Якщо ми кажемо про дорослих людей, так, про вагітних, про жінок в період лактації, про дітей з 12 років, то рекомендовано дозування до прийому 125 міліграм, наголошую, єдиноразово, так, і лише при підтвердженні реальній аварії на АЕС. Тобто ми чекаємо інформації від уряду, ми чекаємо інформації від президента України Володимира Зеленського. Тобто, якщо ми говоримо про дітей з 3 років до 12 років, то це дозування 62,5 міліграми. Так, якщо це дітки з 1 місяцю до 3 років, то це 32,5 міліграми. Дітки до 1 місяцю – 16 міліграм. Хочу закцентувати увагу, що цей препарат носить назву калію-йодит, так, який ми рекомендуємо до прийому в разі аварії на АЕС. Отаким чином він виглядає, ви можете його придбати в аптеках, так, тобто він
є не в кожній аптеці на сьогоднішній день, але в аптеці Медакадемії, наприклад, я придбала собі, своїй родині, так, особисто, будь ласка, ви можете зайти і придбати. Дуже важливо концентрація саме калію йодиду у пігулці, так, якщо ми кажемо про дозування. Бо препаратів, де написано калій йодид, декілька в аптеках. І чи то, можливо, недостатня компетенція саме працівника аптеки, чи, можливо, якісь маркетингові ходи, так, написано калій йодид, будь ласка, купуйте. Людина хоче придбати про себе, вона купує та відповідає, чи дозування, так, яке є у препараті, чи буде воно ефективним в разі аварії, це велике питання. Отож, препарат калію йодид 125 міліграм. Так? А можна, будь ласка, я хотіла показати, ну, подивитися, щоб ще, можливо, якісь, хочу сказати, що це Україна, це Дарниця, це взагалі наша фармація і наші виробники, і насправді не повинно бути дефіцитів з цим препаратом, тобто його може бути багато. Так. І зараз, як от ви кажете, не скрізь є, можливо, через те, що люди почали розкуповувати. Так, це пов'язано, мабуть, з цим. І 125, до речі, тут дозування вже вказано на упаковці, тобто ви повинні розуміти, що саме такою повинна бути той препарат, те дозування, те, що вам потрібно. Так, і саме міліграми, так, тому що з чим я зустрічаюся, приходять пацієнти на прийом, так, запитують в моєму блозі в Інстаграмі, Тетяна Олегівна, чи можна йодомарин приймати в якості йодної профілактики при аварії на АЕС, так, ну, не в рамках реклами, але тим не менш, я підготувалась до ефіру, зайшла для наших глядачів, придбала, щоб наглядно показати. Тобто, йодомарин також вказано калію йодид. Та треба розуміти, яке дозування калію йодиду. Так? В йодомарині не цільове дозування, якщо ми кажемо саме про прийом цього препарату в разі аварії на АЕС. Тут вміст калію йодиду всього 131 мікрограм. Це взагалі вам нічого не дасть, так? Якщо це взагалі буде... не дасть нічого, тобто цього препарату треба більше тисячі пігулок прийняти, щоб це дозування рекомендоване отримати. Тому йодомарин в якості саме йодної профілактики при аварії на АЕС нам не підійде. Що ще я побачила в наших аптеках, що мені розповідають пацієнти, так, про те, що існує такий порошковий калію йодид. Тут є дійсно правильне дозування. Але треба розуміти, що тут срок дії буквально 10 діб. Так, і це для дорослих, для діток з 12 років. Тобто ви його купите, а 10 днів пройде, і вам він вже все, ви його викинете. Абсолютно точно, так. Тобто треба розуміти, якщо є можливість придбати саме калію йодид 125 міліграм, то ви його можете ділити за віковими групами, так, або половинка таблетки, або 1/4 таблетки, так, як я сказала, за віковими групами. І тут термін дії. Я зараз прочитаю, до речі, цікаво, який же термін дії. Ну, тут видно, до 8-2023. Тобто ще є час. Я думаю, якраз це найоптимальніший варіант. Треба купувати саме такі препарати. Це, звичайно, що не реклама зараз, це просто розбір того, що може вам допомогти. Якщо це будуть інші виробники, то ви можете інших виробників взяти. Ласка. Тобто це немає тут різниці ніякої. Ми просто зараз говоримо про те, що може людині допомогти і що потрібно для того, щоб врятувати себе. Як діє, пані Тетяна, будь ласка, скажіть саме цей препарат. Тому що, якщо ми його будемо пити просто так, то ми можемо собі дуже серйозно зашкодити. Абсолютно точно. Ще раз хочу заакцентувати, що приймаємо лише, коли уряд підтвердив саме дійсно аварію на АЕС. Так, як діє цей препарат? Тобто, коли відбувається викид радіоактивного йоду, так, то наша залоза як губка хапає цей радіоактивний йод. Для того, щоб не допустити цієї ситуації, ми приймаємо калію-йодид. Це препарат стабільного, нормального йоду. Так? Тобто, ми насичуємо нашу залозу стабільним йодом, вона заблокована, скажімо так, і в неї немає можливості хапати радіоактивний йод, який призведе до онкології щитоподібної залози. Тобто таким чином ми вбережемо себе від онкології. Якщо немає у вас, наприклад, так сталося, ну не встигли ви купити, і
зовсім нічого немає. Що тоді? Що може допомогти вам із тих засобів, які є у вас вдома? Угу. У випадку, ну, ми не тільки зараз про аварію говоримо. Зараз є багато різних загроз, можуть бути і атаки зброєю. Тобто ми розуміємо, що може бути і зброя ядерна, так, угу. використана проти України. То як тоді бути? Якщо це, наприклад, вже ви бачите чи чуєте, що є така загроза, а у вас вдома немає йодиту калію, що тоді? Хочу наголосити, що прийом саме йодиду калію – це одна з контрмір, так, по захисту від радіації. Треба ще розуміти, що дуже важливим є евакуація, так? І ми повинні закрити двері, повинні закрити вікна, так, тобто максимально не допустити потоку повітря, яке вже є вражене, так, не допустити контакту з водою, з їжею саме з території, яка була уражена. І дуже важливо, якщо ж все ж таки у вас є калію йодит та ви його прийняли, важливо розуміти, що ваша щитоподібна залоза заблокована на 24 години, і у вас є ці 24 години, щоб виїхати, так, з 300-кілометрової зони ураження або ще подалі. Угу. Та інші контрміри – це евакуація та укриття. Угу. А скажіть, будь ласка, пані Тетяно, чи діє якось цей препарат, як він впливає на організм? Коли ви вже його прийняли, ну ми зрозуміли, що щитоподібна залоза, вона буде заблокована. Так. А весь наш організм, він все одно ж чогось не отримує в той час. Можливо, це також буде не дуже добре для нас. Угу. Чи це вже просто така вже міра, ну, запобіжна, якої могло би і не бути, і не статися, аби не така серйозніша ще проблема від радіації? Так, тут ми повинні ставити на ваги ризики, так? Тобто ризики від ускладнень від прийому великого дозування йоду і ризики саме від того, коли залоза хапає цей радіоактивний йод. Так? Тобто онкоризики, які підсилюються втричі, і якісь побічні дії, які можуть бути від великого дозування. Тобто МОЗ України каже про що? Про те, що людям старшим за 40 років не рекомендовано йодна профілактика саме при аварії на АЕС. Через те, що ви кажете, Юля, так, через те, що запитуєте, що можуть бути ускладнення в плані і з боку інших органів та систем. Так, тобто, якщо вам 40, ви ще подумайте. Ну, чи за 40, так? Так, так. Тобто, люди старшого віку, а що їм тоді приймати? Може, якось, може, імунітет свій хоча б зараз захищати? Можливо, щось треба таке приймати, що допоможе нам у будь-якому випадку краще відреагувати на будь-які стреси, які будуть у нашому житті, там, чи то буде аварія, чи щось іще. Так, можливо, щось ви порекомендуєте. Угу. Ну, якщо ми говоримо про йодопрофілактику, яка рекомендована у всьому цивілізованому світі, так, і в нашій країні, то це вживання йодованої солі. Тобто ми йодовану сіль включаємо до раціону. Таким чином ми добираємо свою норму добову саме по йоду. Отаким чином. Дійсно, ми сьогодні всі стресуємо. Так? Стрес хронічний, стрес гострий, це підвищений викид гормону кортизолу, який не може не впливати на зміну гормонального фону загального, так, якщо можна так сказати. Того ми повинні розуміти, що вживання йодованої солі, так, максимально фокус своєї уваги змінювати, так, міркувати, пам'ятати не лише про воєнні дії, так, тримати руку на пульсі, але займатися спортом, так, медитувати, займатися малюванням, які гарні картини бачила у вас, так, за кулісами. Тобто змінювати фокус уваги. Так, ну, звичайно, що жити повноцінним життям, поки є можливість. Якщо буде вже ситуація так складатися, що потрібно рятуватися, то треба бути готовим. Ми всі сподіваємося на те, що буде на краще, але треба бути підготовленим. Якщо ви зробите усе можливе, аби врятувати себе і своїх близьких, то нехай краще це вам не знадобиться. Але так, ви будете знати, чим можна врятуватися. Я мала на увазі ще, от коли запитувала, чим можна себе захистити, якщо немає
у вас препаратів, можливо, йод. От кажуть, там просто накапайте там 40 крапель йоду за один прийом, так? І на цукор, переважно так, або там на хліб, і вживайте. Чи це щось дасть? От ви маєте величезний досвід, пані Тетяно, я знаю, що вам довелося вже з тим йодом пройти все. Чи це допоможе? Чи це має результати? Якщо ми кажемо про те, що ви не маєте змоги укриття, евакуації, так, і у вас немає під рукою саме калію йодиду таблетованого, так, в правильному дозуванні, то ви можете скористатися і розчином йоду, так? Але тут також є певні ризики. Тобто ні в якому випадку не потрібно пити цей йод просто от взяв і випив, да, тому що ми можемо пошкодити буде опік слизової, так? Так, тому, якщо ми говоримо про такий захист, тоді треба накраплати 40 крапельок, так, на тепле молоко або на склянку води. Отаким чином це для дорослої людини, для дитинки це 20 крапель, так? Але це такий метод, знаєте, який недоказовий, скажімо так. Тобто те, що доказове, те, що в усьому цивілізованому світі рекомендують, це саме йодна профілактика калію йодидом. А от скажіть, будь ласка, якщо ми так беремо вже історію і тих випадків, які були, ну от Японію нам часто в приклад ставлять, то чи люди рятувалися? Чи все ж такими препаратами можна врятувати? І чи потім забезпечити собі нормальне життя, тому що можна випити, можна, наприклад, все зробити, але ви все одно будете потім хворі. І через 10 років, через 20 ви побачите на своєму тілі якісь, можливо, такі прояви, і ви будете дуже жалкувати, що не зробили усього, що можна було. Треба розуміти, що прийом калію йодиду, він знижує ризик онкології щитоподібної залози. Інших ефективних функцій прийом йоду не несе. Тобто укриття і евакуація. Так, ну все зрозуміло. Тут, бачите, ми сьогодні змогли розібрати ту ситуацію, яка є. І дуже добре, що саме ви до нас прийшли, бо ви фахівчиня і ви розумієте, про що йдеться, і знаєте, які можуть бути випадки, до чого це може призвести, якщо, наприклад, хаотично щось робити, чи вживати не той препарат, а у вас є багато таких пацієнтів, які вже купили не те, що потрібно. Тому ось ми зараз маємо те, що є, і, звичайно, користуємося. А далі вже подивимося, будемо сподіватися, що цього всього не станеться з нами, і що ми таки зможемо все витримати, всі випробування, і живими та неушкодженими вийти з цієї ситуації. Тетяна Луговська сьогодні була в нашій студії. Наостанок хочеться почути рекомендації та побажання для українців. Так, будь ласка. Так, шановні українці, хочеться сказати, що ми віримо так, в нашу найскорішу перемогу, віримо в ЗСУ. Моя рекомендація наступна. Будь ласка, придбайте калію йодид, так? В правильному дозуванні, в такому, як ми сьогодні оговорили. Якщо, не дай Боже, все ж таки буде аварія, так, на АЕС, ви повинні себе захистити, себе, своїх рідних та близьких. Дбайте про свій психологічний стан, так, це дуже важливо, тому що хронічний стрес, як і гострий стрес, він веде до порушень в гормональному стані організму. Я бажаю вам миру, я бажаю вам любові, на все добре. Дуже дякуємо вам, Тетяна Логовська сьогодні була в нашій студії. Дякуємо за ці чудові рекомендації і побажання, які тільки що прозвучали. Справді, якщо будемо дотримуватись усього, то будемо сподіватися на те, що будемо довго здоровими і проживемо те повноцінне життя, яке нам тут на землі далося, і справді хочеться прожити його гідно. Дякуємо вам, будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.